Десь на початок 11-ї вечора я приймала ванну і почула гул, побачила зариво і прильот. Потім ще раз, було три прильота, це точно, попало рядом з моїм будинком, постраждали вікна, постраждала моя хата. У нас постраждали, виходить, вікна, балкон з цієї сторони і балкон з тієї сторони, постраждала моя спальня. Нам дали і плівку, і дали, балкон закрили. Так. Да.